Пробита каска бойовика, десяток порожніх протитанкових мух і захисний бронежилет з етикеткою зроблено у Санкт-Петербурзі. Такий комплект доказів привезли до Дніпропетровська волонтери, аби засвідчити. Наші хлопці борються проти цілком визначеного ворога. Натомість мета поїздки на Донеччину – забезпечення українських бійців усім необхідним. Сьогодні ми відвезли медикаментів, відвезли 15 аптечок, відвезли продовольствие, відвезли футболки. Что еще у нас было? Были средства гигиены. Вот, и было очень много влажных салфеток. Теперь на порядку денному ремонт автомобиля для 93-й бригады 20-го батальона. Серед уже відновлених машин из зоны АТО – легкова и важка техника, эскаватори рити окопи та будувати бліндажі, амбулаторні авто для медичного персоналу. Часу та фінансів на відновлення працездатності техніки небагато, але нестачу деталей для ремонту не відчувають. Деякі вцілілі елементи знаходять прямо на полі бою, а міцна підтримка з боку дніпропетровців забезпечує іншими. Автомобиль мы сегодня привезли из Марьинки, он вышел из строя, вот, и ребята попросили приехать его забрать на ремонт. У нас в нашей организации есть отдел ремонта боевой техники, и этот автомобиль стал юбилейным. Это будет 70-й автомобиль, который наша организация отремонтирует. Вот, собираемся в ближайшую неделю восстановить автомобиль и отправить его обратно в Марьинку для того, чтобы он служил для бойцов. Військові зустріли волонтерів із вдячністю, а Дніпропетровськ назвали захисною стіною для всієї України. Нам ще й цвіти з вазою мені подарили ребята прямо на передовій. Поки ми ходили, смотрели, розкладывали помощь, вони принесли цвіти з вазою і сказали, от ми тобі вручаємо, спасибо за те, що ви приїжджаєте, дарите своє тепло, передаєте привіти від волонтерів. И вот такой букет прямо в Марьинке на самой первой линии мне вручили ребята, наши 20-й батальон территориальной обороны. Волонтери впевнені, народне єднання вільних духом – це запорука успішної боротьби. Тому щодня втілюють єдину мету – бійці мають відчувати участь і непохитну підтримку з тилу. Я сьогодні перший раз тащила машину, це скільки? Кілометрів, мабуть, 250, так? Да? Так. Да. Да. Ну, в общем, треба дати должное, у нього ж вийшло на 4,4 плюса. Из пяти плюсов, да. Юлія Красовська, Максим Будриченко, новини 9-го каналу.